Проект «Вулична сцена» передбачає створення відкритого мистецького простору в селі Залізне Гливахівської селищної ради Крушинського старостинського округу, який служитиме культурним центром активностей просто неба та сприятиме розвитку творчої особистості, дасть можливість проводити культурно-масові заходи, тематичні вечори, громадські збори, кінотеатри просто неба та інші заходи. Проект передбачає встановлення вуличної сцени, лавок для сидіння, забезпечення освітлення, облаштування санітарних зон, земляні і підготовчі роботи. Мета проекту – забезпечити дозвілля жителів Крушинського старостинського округу та громади в цілому. Наразі в селі Залізне є вулична сцена, яка зроблена за ініціативи мешканців, але за останні 5 років вона вкрай зносилася. Саме тут відбувалися святкування Дня села, фестивалів ярмарок на хуторі, Хутір-фест, проходили новорічні свята та працював літній кінотеатр. Всі перераховані заходи збирали велику кількість глядачів та артистів, мали велику популярність серед місцевих жителів, гостей міста та району. Наразі ця конструкція потребує модернізації, адже має непривабливий вигляд. Тому просимо підтримати наш проект і дати можливість реалізувати цю ідею.